Українським дітям українську книгу. До Центральної бібліотеки Дніпра прибули книги для дітей вимушених переселенців. Фонди головної книгозбірні міста поповнили понад півсотні сучасних україномовних видань. Серед новеньких примірників – твори українських та іноземних авторів. Саме головне, що книги на українській мові, які, це як оружие. На передовій у нас люди сражаються за нашу Україну і за нашу мову. То здесь же то же самое передовая нашей библиотеки сражаются за наших дітей. На початку війни, коли в місто приїхало багато переселенців з Маріуполя, з Краматорська, з Дружківки, вони всі стали користувачами нашої бібліотеки. Тому ці книжки будуть такою великою підтримкою для них. Книга залишалася єдиним таким розрадником, психологічним, моральною підтримкою цих людей. Благодійна акція «Українським дітям українську книгу» – ініціатива Держкомтелерадіо, Офісу президента, Міністерства культури та інформполітики України. Видавці з усієї країни безкоштовно надають діткам-переселенцям підручники, посібники і художні книги. Їх висилають і маленьким біженцям за кордон. Наступний етап акції – забезпечити книгами пункти незламності. Цього надішлють понад 5 тисяч пакунків з кількома десятками видань в усі регіони України. До доброї справи долучилися і журналісти. До кожного пакунку Національна спілка журналістів України додає газету «Ми з України». Це проєкт спілки журналістів, коли ми створюємо надихаючу газету для українців і публікуємо там найкращі матеріали, які виходять в українській пресі. І от робиться спеціальна друкована версія, яка передається особливо бійцям на фронт, бійцям ЗСУ, передається в прифронтові і деокуповані території, там, де, власне, об'єктивно немає комунікації, світла, інтернету, то відповідно вага саме друкованого слова, вона дуже велика. Ми завжди з бібліотекою співпрацюємо, деякі заходи теж буває спільно проводимо. Співпраця у нас завжди плідна, якісна і, сподіваюся, вона дійсно веде нас ближче до перемоги, вона сприяє все-таки тому інтелектуальному, душевному розвитку наших людей, наших дітей, нашого суспільства.